Розкажу я вам історію від початку до кінця. До крапки, можна сказати. Звісно, наверху історії ті, хто має із того найвищі дивіденди, хто найбільше краде. От дивіться. Це такий пан Ахметов і його ставленик Шмигаль, прем'єр-міністр. А от уже Шмигаль власною персоною. Бачите, як легко. Раз, перевернули, і вже він на горі. На горі. Розкажемо, що далі. Шмигаль притарабанив житомирські ліси на Житомирщину такого відомого волинського злодія, як Сахнюк. Цього Сахнюка ганяли, що він аж вискакував з переляку в Чернівцях, потім в Івано-Франківську лупцювали. Але Шмигаль взяв його під свою опіку і завів головним лісоводом Житомирської області. Запам'ятайте, житомиряни, волинську крису притащили до вас господарем ваших лісів. А це губернатор Житомирщини теж такий ніколи в руки не брав лопату. Завжди тільки долари, ручки, стакани чи там, я не знаю, цицьки своїх подруг. Рафінований збученець із такої кваліфікованої комуністичної родини і теж з Рівненської області. Він теж не житомирянин і рад позабавитися на цій Житомирській області і на житомирських лісах. Звісно, Сахнюк – то його підопічний і кращий друг. А то голова всіх лісів України. Ну, на нього говорять цепер, злодій, ставленик. Не хочу розказувати, бо тут, в принципі, не за нього. Але все-таки ви повинні знати, хто це такий. Це Болоховець з Чернігівської області. Владілець заводу газет пароходів, там всяких аптек, багато чого він. От, ну, він теж під чиєюсь кришою. Вернемося до головного діятеля. Сахнюк і вся волинська брашка дуже добре, любить добре гуляти. Бані, сауни, блядські дома, все таке от. І, звісно, він в Чернігові на Житомирщині вирішив зробити таку розкошну віллу, кібітку з всіми прибамбасами. Дорогенну, там вона коштує десятки мільйонів гривень. І, звісно, це все за народний кошт, за народний ресурс. І от я вам покажу ту кібітку далі в репортажі. Але, що головне, на ту віллу, палац наняли людей, простих українців, і їх банально кинули, їх не заплатили гроші. То тягнули, то ще раз тягнули, тепер говорять після війни. От уявляєте, от, а як вони з війни не прийдуть, там двоє вже пішло на війну і ще третій збирається. І оця бедлота обікрала простих людей, там на нещасні там якісь гривні. Вони оце бидло купається в мільйонах, тяне, обкрадає всю область, ділиться своїми бідлюками, але розрахуватися з простими людьми не може. Ну тепер подивіться сюжет про їхню дачу сауну. Оце прив'язка до Сахнюкової дачі. У мене за спиною 27 квартал. А дача буде знаходитися у 26 кварталі. Ну так, от вона там дача. Де там дача? Кажуть Сахнюка. Бачите, як без госп. Це то дача злодія, лісоворовбивці. В державному лісгоспі, це Попільнянське лісництво, будують такі закриті території. Що це за території, я не знаю. Кажуть, що це за рахунок обласного управління. Стоянка для автомобілів.
Бачите, панове, що будують для влади, для злодіїв будують. Ну, я не впевнений, бо не знаю. Але так сказали, що це для житомирського барбоса Сахнюка. Скільки сюди мільйонів вкладено. Що? Не говорить нічого, що тут. Тут, чесно кажучи, предмети мистецтва. Ці речі надзвичайно дорогі. Причал, рибалка, дівчатки, баня. Україна. Україна, злодійське місце. Бачите? Україна, злодійське місце. Ніби 27-й квартал. Я дивився, якось лісництво. Туї посадили, бачите, озеленяються. Вони тут мільярд дерев садять. Акція. Дивіться, такого в Києві немає. Таких. Дивіться, тут предмети мистецтва.